Українці, українки, сьогодні річниця затримання окупантами у Криму першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джеляла. Він не скоював жодних злочинів. Єдине, чим він роздратував окупантів, це захистом свого народу і своєї країни – України. Наріман Джелял минулого року взяв участь у роботі Кримської платформи. Він прибув з Криму на саміт і розказав гостям та учасникам саміту про те, що реально відбувається на півострові. Про репресії проти усіх, хто намагається зберегти свою свободу і свою культуру. Про деградацію життя у Криму за час окупації. Російська присутність у нашому Криму перетворила його на одне з найбільш небезпечних, невільних місць у Європі. І пан Джелял хотів зробити все, щоб змінити це, щоб повернути у Крим нормальне життя, щоб повернути Україну. Я вірю, що український прапор і вільне життя знову повернуться в Крим. Ми звільнимо усю нашу землю і наших людей. Збройні сили України, наша розвідка, спеціальні служби вже роблять необхідні кроки саме для цього. Ці кроки можна почути, і усі бачать, окупанти вже почали втікати з Криму. Це правильний вибір для всіх них. Ми повернемо свободу Криму, усім нашим людям в Криму, повернемо свободу Кремли і обов'язково зробимо Крим одним з найкращих, найкомфортніших місць у Європі. Крим на це заслуговує. Провів сьогодні нове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Хоч і неділя, але вихідних на війні не буває. Доповідали головнокомандувач Збройних сил, командуючий оперативних напрямків, керівник розвідки. Хороші доповіді були. І хочу подякувати сьогодні бійцям 63-го батальйону 103-ї бригади тероборони, які забезпечували результат на Донеччині, звільнено населений пункт. 54-та бригада на напрямку Лисичанськ-Сіверськ також зробили хороші кроки, просунулись вперед, зайняли певні висоти. Хочу відзначити також 42-й окремий мотопіхотний батальйон, завдяки його героїчним діям звільнено два населених пункта на півдні нашої держави. Дякую всім вам, хлопці. Говорив сьогодні з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Це була, як зазвичай, дуже змістовна і дуже корисна розмова про усі аспекти наших відносин. Подякував за вже надану підтримку, подякував також за зусилля для обмеження російських надприбутків за нафту і газ. Закликав прискорити надання фінансової допомоги нам, Україні, обговорили нові санкційні кроки. Зокрема, вважаю, що у 8-му санкційному пакеті мають бути передбачені загальноєвропейські візові рішення щодо громадян Росії. Такі, щоб ніхто з причетних до цієї війни не міг користуватись європейською гостинністю. Якщо громадяни Росії підтримують терор проти України, проти всієї Європи, якщо вони мовчки спостерігають за геноцидом в Україні, то вони не повинні мати можливість використовувати Європу для розваг і веселощів. Це важлива моральна річ. Європа – це територія цінностей, а не Діснейленд для прихильників терору. І візові обмеження точно це продемонструють. Вільний світ має спонукати росіян до дій, до дій проти них, хто розпочав цю війну. До речі, це так само, як і з газовим питанням. Україна неодноразово попереджала Європу, що збереження нордстрімовських зв'язків з Росією буде проблемою, яка будь-якої миті може перетворитись на катастрофу. Саме так і сталося. Візова всеїдність по відношенню до громадян держави-агресора, фінансові зв'язки з Росією, енергозалежність від Росії – все це речі, які у Москві використовують проти Європи. І я вдячний тим європейським лідерам, які усвідомлюють рівень загрози. Дуже важливий аспект сьогоднішньої розмови з пані Урсулою фон дер Ляєн – це можливість Єврокомісії здійснити швидку оцінку. Щойно ми виконуємо усі її рекомендації. Щодня працюємо для вступу України в ЄС. І щодня робимо все, щоб повернути наш прапор на всю нашу територію, куди зайшли окупанти. Я дякую усім нашим воїнам, які тримають і просувають вперед наші позиції. Дякую всім, хто допомагає обороні України. Разом переможемо!
І наостанок, сьогодні отримав доповідь про те, що за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення були затримані двоє осіб, які безпосередньо причетні до трагічного інциденту в Чернігові. Той, хто дав наказ відвести бойову зброю на публічний міський захід, і той, хто дозволив дитині взяти зброю до рук. Кримінальне провадження у Державному бюро розслідувань. Ще раз попереджаю усіх представників влади і правоохоронних органів на місцях, пильнуйте, щоб на публічних заходах не було бойової зброї та інших небезпечних засобів. Життя людей – це спільна відповідальність усіх, хто повинен гарантувати безпеку. Слава Україні!